Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті. Триває спеціальний ефір на радіо НВ. Мене звати Олексій Тарасов. Наступну годину ми проведемо разом. І зараз до нашого прямого ефіру доєднується Євстратій Зоря, митрополит Білоцерківський, заступник голови управління зовнішніх церковних зв'язків Православної церкви України. Владико Євстратію, вітаю вас в ефірі. Слава Україні! Героям слава, вітаю вас і аудиторію. Хочу просто нагадати нашій аудиторії про те, що Національний заповідник Києво-Печерська Лавра з 29 березня розриває договір із чоловічим монастирем Української православної церкви Московського патріархату. Ну і далі там має відбуватися процедура приймання передачі державного майна. Владико, а от чи це означає, що далі от такий подібний контракт може бути заключений саме з Православною церквою України? Ми від самого початку ставили питання про те, що монастир Православної церкви України, який має державну реєстрацію, який створений в складі нашої церкви, він має право на використання храмів та інших приміщень Свято-Успенської Києво-Печерської лаври. І як ми бачимо, вже частково, поки що в такому обмеженому, можна сказати, режимі, але ми користуємося цим правом, звертаючись щоразу до Міністерства культури і Національного заповідника, укладаючи відповідний договір для того, щоб з нагоди особливих святкових днів звершувати богослужіння в храмах Києво-Печерської лаври. Таке богослужіння відбувалося, зокрема, і вчора, тому що вчора церква вшановувала соборно пам'ять усіх преподобних отців Києво-Печерських, і митрополит Епіфаній, предстоятель Православної церкви України і священний архімандрит лаври очолив урочисте богослужіння, божественну літургію і молебень у соборному храмі в Успенському соборі Києво-Печерської лаври. Тому з очевидністю ми продовжуємо ставити питання, як це було і від початку, щоб для діяльності монастиря було надано відповідні приміщення. Також хотів би звернути увагу, що вчора під час проповіді митрополит Епіфаній вкотре закликав братію лаври, духовенство, яке перебуває в цьому монастирі, єднатися у Православній церкві України, підкреслив, що неправдою є заяви, які лунають з боку Московського патріархату про нібито припинення богослужінь в лаврі, припинення чернечого життя. Адже представники російської церкви намагаються подати заяви і рішення української держави як щось подібне до тих заходів, які вчиняли комуністи у 1920-30-х роках, коли вперше було закрито лавру, потім коли наприкінці 50-х, на початку 60-х років, під час хрущовських гонінь її було повторно закрито, що нібито зараз також хочуть закрити лавру. Насправді це не є так, і богослужіння в лаврі продовжиться, чернече життя в лаврі продовжиться, але очевидно, що дух руського міра, дух служіння Російській імперії зла з української святині повинен піти. А чи є відповідь від братії? Чи є їхня реакція щодо того, що ви закликаєте єднатися? Всьому свій час. Чи ви якісь собі терміни ставите? Ну, я не знаю, до Пасхи? Ми не ставимо жодних конкретних термінів, але слід розуміти, що протидія з боку російських сил є широка і потужна. І намагання всіляко перешкодити тому, щоб руський мір таки пішов з лаври, з боку проросійських є сил, є і буде. І буквально ось днями ми чули і заяви
Кирила Гундяєва, який очолює Московський патріархат, що ним розіслано в усі інстанції, церковні, нецерковні заяви з обуренням рішеннями української держави. Ми чули з вуст речника кремлівського диктатора, що вони також занепокоєні, як він сказав, обмеженням чи ущемленням прав ченців Російської православної церкви. А навіть ці заяви, ці публічні заклики, відозви, вони яскраво свідчать те, про що ми віддавна говоримо, що структура, яка зараз користується частково приміщеннями української святині, Печерської лаври, це структура Московського патріархату, це структура Російської церкви. Хоча вона і користується сама для себе назвою Українська православна церква, але насправді це є структура Російської православної церкви, бо інакше чому би це російський патріарх і речник російського диктатора так занепокоєні були би їхньої доли. Адже долею українських церков, українських святинь ні церковні, ні світські володарі Московії, в принципі, як ми бачимо, не переймаються і спрямовують зброю російських військ проти українських церков і святинь без жодного сумніву чи якихось докорів сумління. Ось, а якщо вони так занепокоєні долею структури Московського патріархату в Києво-Печерській лаврі, ну це ще одне свідчення, що Україна робить все правильно, звершуючи духовну деокупацію. Просто щоб наша аудиторія розуміла, Кирило Гундяєв, так званий патріарх Російської православної церкви, він поскаржився главам помісних православних церков, папі Римському, патріарху Коптської церкви, архієпископу Кентерберійському, генеральному секретарю Всесвітньої ради церков, генеральному секретарю ООН, генеральному секретарю ОБСЄ, генеральному секретарю Ради Європи, Верховному комісару ООН з прав людини та директору бюро ОБСЄ з демократичних інституцій та прав людини. Ну, тобто, багато що, знаєте, таку розсилку зробили, спам-розсилка. Ви знаєте, в нашому ефірі буквально декілька годин тому був дипломат Володимир Огризко, колишній міністр закордонних справ України, і от він висловив таку думку, що от Києво-Печерська лавра – це вже, ну, битва для Росії програна. От у нього така думка. На вашу думку, чи він не занадто оптимістичний? Чого ви очікуєте від яких дій ви очікуєте від Московського патріархату щодо протидії тому, щоб, ну, залишати там, не те, що залишати, а полишити там свій головний офіс і перенести свій головний офіс кудись в інше місце? Я думаю, що це не занадто оптимістичний погляд, а це швидше реалістичний погляд. Бо з тої інформації, яку ми маємо, ми знаємо, що вже досить тривалий час відбуваються такі, скажімо, тіньові приготування до релокації центрів Московського патріархату в Україні, тому що попри публічні заяви того ж самого Павла Лебідя, очільника монастиря Московського патріархату в Лаврі, там, чи деяких речників, що вони будуть там перебувати, незважаючи ні на що. Насправді ми знаємо, що відбувається діяльність з підготовки до переміщення і академії, яка там знаходиться, і керівного центру Київської митрополії Московського патріархату в Україні. Очевидно, якби ті, хто там зараз перебувають, не збиралися виконувати рішень української держави, то вони би таких дій не робили. Також за нашими відомостями і особисто митрополит Онуфрій, очільник Московського патріархату в Україні,
налаштовує духовенство і вірних на те, що вони будуть молитися і діяти згідно Божої волі, тобто з його боку не було якихось закликів влаштовувати протистояння державним рішенням чи якимось чином перешкоджати виконанню тих законних розпоряджень, які видає держава. Тому, але знаєте, ну вибачте, що перебуваю. Таке, вибачте, що перебуваю. Але ж є ще Павло Лебідь, так, настоятель Києво-Печерської лаври. Це людина, яка перебуває під санкціями. Це людина, яка є фігурантом кримінальних проваджень. І його спроби перешкоджати законним рішенням української держави лише додатково погіршують його становище і положення. Тому що якщо він в умовах, особливо в умовах військового стану, буде продовжувати розпалювати релігійну ворожнечу, буде продовжувати протидіяти законним рішенням української держави, то очевидно, що буде стояти питання, яким чином в законній площині держава повинна на такі порушення реагувати. І очевидно, що якщо він продовжить в цьому напрямку свою діяльність, то навряд чи тільки тими санкціями і рішеннями, які вже щодо нього були здійснені, буде обмежено реакцію української держави. Я просто, щоб наша аудиторія розуміла, з'явилося відео, де Павло Лебідь, також відомий як Паша Мерседес, він, значить, під час богослужіння залякував свою паству апокаліпсисом, людьми у священницьких рясах, які нібито прийдуть оскверняти храми. Ну, от така в нього була проповідь. Тож ми розуміємо, що, я думаю, що далі подібні тези він не буде просувати. Хоча ви тут абсолютно праві в тому, що він є фігурантом кримінальних справ. Але от, знаючи Павла Лебідя, люди, які його знають, так, говорять про те, що він же людина дуже практична. Мається на увазі, що ну там, де гроші, там і він. І де вигода, там і він. Може, він договороздатний? Можливо, з ним варто якось поговорити, його заспокоїти, і щоб він, ну, не створював оцього напруження? Чи не було з боку Православної Церкви України намагань от з таким персонажем розмовляти і намагатися порозумітися? Немає жодних підстав для того, щоб власне говорити от в такій площині, як ви щойно сказали. Якщо він готовий змінитися і готовий припинити свою фактично антицерковну діяльність, діяльність спрямовану на підтримку ворожих дій щодо України, то, як і до кожної людини, яка розкаюється, церква за заповіддю Божою виявляє милість. Але його вчинки, його дії, його позиція, його слова поки що жодним чином не виявили ані найменшої ознаки того, що він готовий мінятися чи готовий припинити ту діяльність, спрямовану на розпалення ворожнечі, протистояння, яку він дотепер вів і, як ви вже сказали, продовжує вести навіть в нинішніх умовах. А щодо того, що ця людина доволі практична, ну так, безперечно, ми ж знаємо, що, скажімо, після втечі Януковича його рік практично не було в Україні. Він за кордоном відсиджувався, чекаючи, що і як складеться, і лише приблизно через рік після втечі Януковича він повернувся в Україну, розповідаючи про те, що нібито він лікувався від наслідків отруєння. Тому з цієї точки зору ця людина така, який особисті інтереси завжди були ближчі, ніж інтереси України чи навіть інтереси церкви. І тому, як він буде діяти,
Ну, будемо бачити, як він буде діяти. Але те, що це людина, яка за своїми моральними якостями, за своєю, за тим, як відсприймається і в церкві, і в суспільстві, не може і не повинна бути очільником такої святині, як Києво-Печерська лавра, ну це, мені здається, самоочевидний факт, який не потребує навіть якогось підтвердження. Ну і також ми розуміємо, що от перед 29 березня, коли Московський патріархат має виїхати з Києво-Печерської лаври, має відбутися ну така інвентаризація, так, з боку держави. Але ми пам'ятаємо, що за ті роки, коли там перебував Московський патріархат, то ну вони там багато чого набудували, багато чого наробили. І звучали також в нашому ефірі побоювання, що вони можуть вивезти якісь святині, так, що вони можуть кудись зникнути. Як ви оцінюєте от подібні ризики? Ризик, безперечно, що залишається, але знову ж таки, по-перше, святині, як і сама лавра, належать українському народу. І ми чули, зокрема, за останні дні з вуст президента України і з вуст міністра культури попередження щодо того, що держава не дозволить порушувати закон і розкрадати святині. І тому будь-які спроби вивести святині з лаври, це є дії, які підпадають під кримінальне переслідування. І з такими речами не треба легковажити і добрим ставленням української держави не треба, власне, зловживати. І з технічної точки зору, ну, очевидно, не може Павло Лебідь сам одноосібно в якійсь святині звідти виносити таким чином, щоб цього ніхто не бачив і не знав. Ну, ми сподіваємося, що такого не станеться, звичайно. Але ми також пам'ятаємо, що Московський патріархат контролює всі лаври, так, в Україні, я ж тут не помиляюся. А от там яка ситуація? Ну, от якщо говорити, там, наприклад, про Почаївську лавру, там, здається, знову ж, ви краще знаєте, там, здається, якийсь безстроковий контракт. Тобто, от такого, що ми бачимо в Києво-Печерській лаврі, навряд чи ми побачимо в Почаївській. Ну, власне, і щодо Києво-Печерської лаври, як відомо, було укладено договір за часів урядування Януковича в 2013 році без обмеження строку дії. Але враховуючи ті порушення, які були виявлені, зокрема і перевіркою, яка відбувалася на виконання рішення Ради національної безпеки і оборони, мені здається, цілком очевидним і обґрунтованим рішення, яке ухвалив заповідник і Міністерство культури щодо розірвання договору. Як мені також відомо, і про це публічно повідомлялося, що умови використання майна, яке було передано в Почаївській лаврі, монастирю Московського патріархату, також перевіряються. І навряд чи, знаючи традиції господарювання Московського патріархату, можна вважати, що в Почаївській лаврі монастир порядкував якось принципово відмінно від того, як це відбувалося Києво-Печерській лаврі, тобто очевидно, що і там є речі, які повинні би кваліфікуватися з точки зору українського законодавства як порушення. Але, знову ж таки, мені здається цілком логічним і очевидним вирішувати всі питання поступово. Бо намагання вирішити все і в один час, ну, очевидно, ніколи не приносять добрих плодів, бо тоді нічого не вирішується належним чином. Також слід розуміти, що і держава, і суспільство своїми виваженими поступовими кроками дають можливість
тим, хто поки що ще залишається прихильниками московського патріархату з тих чи інших причин. А замислитися над тим, чи потрібно і надалі, після 9 років війни, після року повномасштабної агресії, після того, як очільник російської церкви Кирил Гундяєв все це благословляє і виправдовує, і спрямовує, надалі залишатися в цій структурі, її підтримувати, її інтереси захищати в Україні, таким чином, а свідомо чи несвідомо, підігруючи агресору і допомагаючи йому створювати ідеологічну базу для продовження ворожої діяльності проти України в інтересах ідеології руського міра. І в міру того, як поступово буде розвиватися ситуація, для мене, здається, цілком очевидним, що все більша кількість із священнослужителів і вірних, як це було і дотепер, буде добровільно вирішувати розірвати свій зв'язок з московським патріархатом, і таким чином не треба буде якихось спеціальних чи більш конкретних чи жорстких дій з боку держави і суспільства для того, щоб спонукати їх до цього, а через поступовий добровільний усвідомлений процес ця проблема, яка накопичувалася десятиліттями в Україні, буде розв'язуватися. Владико Євстратію, ще хочу от одну тему з вами обговорити. Ми бачимо, що Православна Церква України закликає тих самих функціонерів УПЦМП, так, до єднання, до того, щоб вони приєднувалися до ПЦУ. Але от ми говорили з релігієзнавцями в наших ефірах, і вони кажуть: слухайте, ну, здається, що це, от якщо собі уявити, що от ті самі священники УПЦМП приєднаються до ПЦУ, що це може тільки нашкодити Православній Церкві України, в тому сенсі, що якщо оці люди з проросійськими поглядами, вони стають частиною ПЦУ, ну, навряд чи можна собі уявити, що вони от вчора говорили про те, що України не існує і що треба єднатися з Москвою, а завтра вони вирішили, що ні, Україна – це незалежна держава, а Москва – це агресор. Тож от, як цю проблему вирішувати? Чи ви вірите в те, що можливе таке єднання, що можливе єднання з ідеологічним ворогом? А з ідеологічним ворогом ніхто і не має наміру об'єднуватися. Але так, як я вже і казав, сама природа церкви передбачає можливість покаяння, переміни для людини, виправлення. Бо якби цього не було, то тоді би і сенсу існування церкви такої не було. Тому що якби людина, яка згрішила, яка зробила свідомо чи несвідомо помилку, не могла би її виправити, то тоді би ніхто з грішників не мав би можливості розкаятися, виправитися, оновитися тощо. А сам добровільний процес єднання, який відбувався і відбувається надалі, він якраз сприяє тому, що ті, хто усвідомлює злочинність Російської імперії, ідеології руського міра і так далі, і відкидає все це, такі вірні, таке духовенство несвідомо стають невід'ємною частиною Православної Церкви України. Я бачу, спостерігаю, які священники і вірні, які ще певний час тому були в складі Московського патріархату, вони цілком усвідомлено, переконано є нашими братами і сестрами, є тими, хто разом з нами в єдності Православної Церкви України будує її, розбудовує наше духовне життя, і жодних там рецидивів чи закликів чи впливів на користь російської ідеології з їхнього боку я за весь цей час не бачив. І якщо би хтось, наприклад, міг навести зразок того, що хтось із духовенства чи вірних, які були раніше в Московському патріархаті, виявляли якісь подібні тенденції,
мені за оці всі роки від часу, коли було отримано Томос, і до тепер таких прикладів невідомо. І тому я не бачу якоїсь реальної загрози того, що подібні приклади можуть з'явитися в майбутньому. Якби йшлося про те, що все духовенство всіх вірних, всіх єпископів якимось примусовим чином автоматично включили би в Православну Церкву України, залучили би їх до Української Церкви проти їхньої волі, то очевидно, такі міркування, про які ви кажете, вони були би цілком слушними, і така небезпека була би цілком реальна. А так, те, що цей процес відбувається добровільно, він якраз і, скажімо так, відділяє тих, хто переконаний в святості руського міра і свідомо слідує за цією ідеологією, від тих, хто усвідомлює її згубність і всі ці речі відкидає, і їм, тим більше вже будучи в складі Православної Церкви України, не буде служити і служити не має наміру. І тому, мені здається, оцей природний процес, він якраз є також і механізмом убезпечення Православної Церкви України, Української церковної громади від от таких, скажімо, метастазів чи рецидивів ідеології руського міра, потрапляння їх, власне, в наше середовище. А те, що Україна є демократична держава і у нас є понад 50 різних конфесій, напрямків, відгалуджень і так далі, і буде якась певна структура і певна частина, яка за будь-яких умов все одно буде поклонятися Москві і вважати, що джерело святості є тільки звідти, ну, будуть вони існувати. Якщо вони не будуть чинити якихось злочинних речей, безпосередньо порушуючи закон, то за самі лише переконання, за саме лише сповідання віри в Україні ніхто нікого не переслідує. Так не було дотепер і так не повинно бути. Ну, от, але це, от що... і бачимо, що от я ж говорю саме з представником церкви, бо українські громадяни не такі милосердні. Владико, я вам дуже дякую за цю розмову. Євстратій Зоря, митрополит Білоцерківський, заступник голови управління зовнішніх церковних зв'язків Православної Церкви України, був з нами на зв'язку. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.